Про ситуацію на Бахмутському напрямку фронту поговоримо зараз з Андрієм Очинашем, командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ну і під час розмови на екрані ви побачите QR-код, за яким зможете допомогти розвідці бригади «Рубіж». Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. Добрий вечір. Отже, зараз на екрані глядачі бачать, от зараз побачать за кілька хвилин QR-код, але я попрошу, якщо можна, розкажіть, які потреби і на що ви збираєте? Підрозділ роти розвідки в основному збирає на прибори нічного бачення, на прибори безшумної стрільби, на метод радіозв'язку, тобто на радіо, і на подібні речі, які допоможуть підрозділам роти розвідки використовувати всі ці інноваційні прилади для того, щоб забезпечити своє життя і забезпечити виконання бойових завдань. Тобто, умовно кажучи, прибори нічного бачення надзвичайно потрібні для того, щоб спокійно виконувати завдання вночі і не зробити ніяких помилок, і водночас виконати 100% завдання. Тому дуже прошу кожного долучатися до наших зборів, тому що це забезпечить наше життя і виконання наших завдань. І ми зможемо знищувати нашого ворога значно якісніше. Дуже добре. QR-код з'явиться обов'язково зараз протягом нашої розмови. І запитаю вас, насправді, перше запитання традиційне. Яка зараз ситуація в вашій зоні відповідальності? Справа в тім, що згідно зі зведеннями Генштабу, на 10-ту ранку вчора наші захисники відбили 7 атак на напрямку, на 18-ту 5 атак. А чи можна твердити, що інтенсивність ворожих дій знижується? Якщо так, то з чим це, на вашу думку, пов'язано? Потрібно все ситуатизувати. Через що? Через те, що кожного дня ситуація надзвичайно змінюється. І якщо вчора могло бути 5-7 атак, то сьогодні їх може бути 13. Все залежить від того, яку кількість резервів підсуне суперник, яку кількість резервів підсуне ворог, і наскільки він буде готовий. Все залежить від погоди, все залежить надзвичайно від погодних умов. І, власне, ситуація наразі стабілізувалася, і єдиний величезний мінус, який відбувається на оперативній зоні, це, власне, використання керованих авіаційних бомб, ФАБів і тому подібних авіаційних бомб, які використовує ворог. І це найбільша зараз проблема. Кожна їхня піхотна штурмова атака закінчується величезною кількістю трупів військовослужбовців Російської Федерації. І Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», робить усе для того, щоб вони не могли просунутися далі. І в них це, в принципі, і не виходить. Тобто навіть ті метри, які в них виходить просунутися, коштують їм надзвичайно дорого і абсолютно невиправдано до тих умовних перемог, які вони хочуть мати. Пане Андрію, зараз якраз уже з'явився QR-код. І для всіх, хто зараз нас бачить, я нагадаю, що за цим QR-кодом ви можете допомогти розвідці бригади «Рубіж». У них є потреби, і ці потреби треба купувати за живі гроші. Будь ласка, не відмовляйтеся допомогти. Кожна гривня буде в нагоді. Пане Андрію, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПЛА «Ахілес», напередодні повідомив, що силам оборони України вдалося стабілізувати ситуацію на Бахмутському напрямку. Кінець цитати. Чи так це? Які іще, можливо, якісь позитивні зміни є на фронті? Так, це так, насправді. Потрібно, знову ж таки, найбільше боятися це керованих авіаційних бомб. Ось, але щодо піхотних атак, щодо техніки, вони почали все менше і менше використовувати її, тому що на кожному підльоті бійці Сил оборони України, бригади «Рубіж» в тому числі, просто їх знищують. І наразі вони дійсно навіть бояться виконувати свої завдання. Величезна кількість їхніх штурмів наразі відбувається за рахунок умовних цих китайських багів, яких ми називаємо автомобіль «Камікадзе». Власне, всі їхні штурми, всі їхні атаки дійсно просто-напросто впираються в українську оборону і знищуються в більшості навіть на підходах завдяки безпілотним авіаційним комплексам. Власне, це найважливіше, що зараз є, це знищення ворога за рахунок безпілотних авіаційних комплексів, при тому не втрачаючи особовий склад Сил оборони України. Ну і, власне, бойові БПЛА – це нова техніка, а це значить, вона постійно вдосконалюється. Отже, часто вам, вашим побратимам доводиться випробовувати новітні розробки українські. Що можете сказати про розвиток нашої вітчизняної індустрії безпілотників? У нас надзвичайно потужний, неймовірно сильний розвиток. І
він не зупиняється. Кожного дня ми дізнаємося щось нове, кожного дня ми пробуємо щось нове. Наприклад, сьогодні ми пробували три види нових саморобних вибухових пристроїв, так які були створені за рахунок наших інженерів. І це дуже цікаво, це дозволяє тобі, по-перше, розвиватися самому індивідуально, а по-друге, вчитися знищувати ворога значно якісніше. Власне, от сьогодні ми працювали з певними боєприпасами, деякі з них зривалися, деякі ні, ми робили аналіз і, відходячи від цього, розуміли, де потрібно щось покращити, де потрібно щось трішечки забрати. І це стосується і безпілотних авіаційних комплексів всіх типів. Ми бачимо, що ще рік назад ми не могли зробити того, що бачимо, що робимо сьогодні, це і знищення нафтопереробних заводів на території Росії. І це, власне, найкращий показник того, що ми розвиваємося і ми стаємо значно кращими в напрямку безпілотних авіаційних комплексів. Тобто ми випереджаємо Росію в якості, а чи продовжують вони випереджати Збройні Сили України за кількістю дронів? В якості ми однозначно перевершуємо їх, в кількості однозначно ні. Потрібно розуміти, що в Росії наразі є дуже хороший партнер-союзник, це Китай, який надає їм просто мільйони комплектуючих для створення цих коптерів, тому вони можуть робити величезну кількість коптерів, але водночас не звертати увагу так сильно на якість. Нещодавно один з телеграм-каналів повідомив, що на Кринках, наприклад, ворог вже не може застосовувати ті фіпівішки, які застосовував раніше, через те, що Сили оборони України вже придумали метод, як з ними боротися і як робити так, щоб вони просто не могли досягнути своєї мети. Відповідно, у них величезна кількість коптерів, але немає можливості їх застосовувати через те, що ми вчимося боротися з ними і вчимося водночас застосовувати нові якісь діапазони. Тобто ми працюємо на якість і, слава Богу, Росія працює зараз на кількість. Шановні глядачі, я нагадую, що ми розмовляємо в прямому ефірі з Андрієм Отчинашем, командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. І що зараз ви бачите на екрані QR-код, за яким ви можете допомогти розвідці бригади «Рубіж». У хлопців є потреби, давайте поможемо. Кожна гривня стане у пригоді, будь ласка, не нехтуйте. Це дуже просто, переказати кілька гривень, можливо, кілька десятків або кілька сотень, хто скільки може, на нашим захисникам. Пане Андрію, і продовжуючи тему про БПЛА, ну, якщо Росія все ж таки перевищує нас у кількості, в будь-якому разі, навіть якщо б не перевищувало, єдиний надійний захист на тепер від ворожих безпілотників – це все ж таки засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби. І чи вистачає таких засобів вам? І що важливіше на тепер – РЕБ чи самі безпілотники? Чи не можна сказати, адже це комплекс? Це абсолютний комплекс. Не можна сказати, що є важливішим через те, що безпілотні авіаційні комплекси використовуються зараз як метод атаки. Радіоелектронна боротьба – це метод захисту. Відповідно, ти захищаєш себе і борониш себе від того, щоб тебе не знищив ворожий коптер, і водночас намагаєшся своїм коптером знищити свого противника, свого ворога. Власне, наразі радіоелектронної боротьби повинно бути настільки багато, щоб це було в кожного військовослужбовця. Грубо кажучи, це мають бути індивідуальні засоби захисту, через те, що наразі настільки величезна кількість коптерів, що, мені здається, через півроку може бути таке, що на кожного військовослужбовця просто буде по одному ФІПІВІ. Власне, в такому разі дійсно потрібно буде вже кожного з нас забезпечувати радіоелектронною боротьбою. Я сподіваюся, що наші інженери навчаться і вигадають якийсь новий метод, який буде достатньо компактним для того, щоб можна було, грубо кажучи, покласти в рюкзак і водночас бути більш-менш умовно захищеним. Ну, пане Андрію, це просто з області якоїсь наукової фантастики. Тобто індивідуальний засіб, це таке, який створює, ну, не поле, а радіосигнал, який так просто збиває дрони з пантелику. Власне, 2 роки назад ми думали, що бомбити Росію – це якась точно, абсолютно точно, пане Андрію. Точно. Ще раз, перед тим, як попрощатися, я буквально в 2 словах попрошу вас ще раз сказати, для чого цей QR-код. Зверніться до наших глядачів, будь ласка. Шановні глядачі, дуже прошу долучитися до нашого збору. Ми збираємо на прибори нічного бачення, на прибори безшумної стрільби для підрозділів роти розвідки, для того, щоб можна було якісно виконувати свої військово-бойові завдання і водночас бути в безпеці, адже ніч – це час, який люблять розвідники, і вони люблять знищувати ворога тихо, якісно приходити, виконувати завдачу і відходити. Тому долучайтеся до нашого збору, буду вдячний кожному, і немає маленьких донатів, є великі цілі, і я впевнений, що ми її досягнемо.
Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову, за ваш час і, звісно, вам і вашим побратимам за службу, за захист нас усіх. Це Андрій Очинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. І ще раз закликаю, будь ласка, дякую, пане Андрію, на все добре. Ще раз закликаю, будь ласка, не нехтуйте оцей QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Якщо ви з якихось причин не встигли або не встигнете зараз його відсканувати, все просто. Йдете на YouTube, набираєте марафон, прямий ефір, відмотуєте назад і бачите цей QR-код. До 8 годин ви можете повернути оцей повзунок і передивитися 8 годин назад ефір марафону. Пане Андрію, ще раз дуже дякую. Гарного вам за можливості дня і міцного здоров'я.